добрий вечір. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Час підбити інформаційний підсумок дня. Розповімо про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. Понад 20 літальних апаратів, турецький підводний човен, 29 кораблів та катери. В Одесі відбулося відкриття українсько-американських навчань «Сібриз». Є декілька бойових задач, які полягають на літаки. У нас будуть операції, пов'язані з використанням літаків. Вони будуть відпрацьовувати перемовини, літак з літаком, літак з землею, відпрацьовуючи свої дії по захисту всього з'єднання, яке буде на той час у морі. Насправді ми дійсно не хочемо відкривати всі карти перед початком навчань. У багатоповерховому будинку у мікрорайоні Соляні 3 дні стоїть вода у підвалі. Відкачувати воду та чистити труби почали тільки сьогодні. А от що зроблять профільні установи ремонт, дивіться у випуску. У Миколаїві новий студентський мер. Вибори відбулись під час триденного фестивалю «Студ Республіка» в Очакові. На студентську республіку з'їжджаються студенти з усієї області. Вони змагаються за звання студентського мера, грають у інтелектуальну гру та виконують інші фанові завдання. Для того, щоб заробити бали, для того, щоб зареєструвати свою партію, допомогти своєму кандидату. Тобто це гра імітація влади держави. В нас є свій закон, свої правила. Про ці та інші події більш докладно. В Одесі відбулося відкриття українсько-американських навчань «Сібриз-2018». Цього року в них візьмуть участь 19 країн. У морській складовій навчань будуть задіяні 29 кораблів та катерів, а також турецький підводний човен, а у повітряній – понад 20 літальних апаратів. Далі – матеріал від наших одеських колег. Основними завданнями «Сібриз-2018» стануть дії протикорабельної та протиповітряної оборони, висадки морського десанту, проведення рейдових дій, тактичне маневрування. Є декілька бойових задач, які полягають на літаки. У нас будуть операції, пов'язані з використанням літаків. Вони будуть відпрацьовувати перемовини, літак з літаком, літак з землею, відпрацьовуючи свої дії по захисту всього з'єднання, яке буде на той час у морі. Насправді ми дійсно не хочемо відкривати всі карти перед початком навчань. Управління морськими, повітряними та наземними операціями здійснюватиметься з борту штабного корабля військово-морських сил США «Маунт Вітні», який вже зайшов до Одеської акваторії. Ви знаєте, що у Чорному морі зараз Російської Федерації з кожним роком все більше і більше становиться субмарин. Це небезпека, яка в Чорному морі, ми повинні враховувати під час своїх дій на морі. Тому сили «Сібриза» повинні майже постійно знаходиться в той обстановці, яка може скластися в Чорному морі на даний час. Райони проведення навчань – Одеська, Миколаївська області, а також морські полігони північно-західної частини Чорного моря. Повні підвали води, а у під'їздах сморить. У 14-поверховому будинку, що на вулиці Героїв України 101, що в Соляних, 3 дні тому затопили підвальне приміщення. Чистити труби та відкачувати воду почали тільки сьогодні. Один із мешканців цього будинку, Олександр Чупров, показує підвал та говорить, що неприємний запах у під'їзді з'явився 2 місяці тому, а підвал затопило 7 липня. От уже 3-й чи 4-й день. Ось так от тут живуть наші жителі. Ось вже 3-й або 4-й день немає ніякої реакції. Ні з ЖЕКу, ні з водоканалу, нікому немає діла. Олександр Чупров говорить, були і перші наслідки затоплення. Ось така кладка лежала, і воно ось так от звідси, ось з цього каналізаційного колектора, ось звідси текла ця вся вода, набиралась. І в один чудовий момент, коли тут перебували люди, це ось так от все рухнуло і все. Мешканці хвилюються за наслідки масштабнішого характеру, які можуть статися з будинком, якщо вода стоятиме в підвалі, говорить Олександр Чупров. Так як будинок 14-поверховий, в майбутньому він може дуже велику біду накоїти. Тобто може зруйнуватися фундамент, це найголовніше. Підвал постійно підтоплює, постійно стоїть сморід звідти. Чоловік говорить, що з 7 липня звертався до всіх можливих інстанцій з приводу затопленого підвалу. Департамент ЖКХ. Департамент ЖКГ – це найперша служба, водоканал. Дзвонив меру на гарячу лінію, дзвонив до Савченка, звертався на гарячу лінію. Результатів ніяких. Мешканка будинку Катерина Родякова говорить, що також звертались до житлово-комунального підприємства «Бриз», який взяв на баланс цей будинок тиждень тому. Ремонтні роботи обіцяли провести саме сьогодні.
Під моїм вікном знаходиться підвал. Під моїм вікном знаходиться підвал. Я сьогодні не чула ніяких звуків, щоб там хтось щось робив. На першому поверсі будинку розташовані не тільки житлові квартири, а також магазин, банк та аптека. Тетяна Шакун, працівник аптеки, говорить, що також зверталась до різних інстанцій стосовно затопленого підвалу. Але ремонтні роботи так і не проводились, і причину затоплення не кажуть. Одні кажуть, що гнилі труби треба міняти, інші кажуть, що там якась труба випадає. Тепер кажуть, що там через якусь стінку ця рідина тече. Сьогодні о 15:00 працівники аварійної служби «Миколаївводоканал» почали проводити ремонтні роботи. Ольга Морар, начальник житлового комунального підприємства «Бриз», говорить, щойно «Миколаївводоканал» проведе ремонтні роботи, її співробітники почнуть викачувати воду з підвалів та перевіряти справність труб. Вже привезли насос, привезли все, зараз будемо починати викачувати воду. Ми труби будемо дивитися, в якому стані труби. Зараз, як убереться вода, зайдемо, звісно, в підвал і будемо дивитися. Якщо там є у нас що устранити, звісно, будемо, якщо там невелика така. А якщо, звісно, багато, будемо обращатися в департамент. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Юрій Степанець обіцяє, ремонт в будинку буде проведено найближчим часом. Водоканал працює вже третю годину. Вони качають, тільки все це чистять. Я думаю, що в будь-якому випадку керівництво ЖЕКу націлене працювати сьогодні допізна. Юрій Степанець також говорить, що вже завтра під час засідання бюджетної комісії буде вирішуватися питання виділення грошей житлово-комунальним підприємствам міста для проведення ремонтних робіт на своїх дільницях. Житлово-комунальне підприємство «Бриз» також отримає гроші. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Начальник управління транспорту Миколаївської міської ради Олег Манушевич повідомив, що у найближчі 10 днів на всіх маршрутних таксі міста з'являться інформаційні наклейки, які свідчать про наявність GPS-трекерів. Про це він сьогодні ще раз нагадав на апаратній нараді. Як повідомлялося раніше, наявність на транспортних засобах GPS-трекерів є обов'язковою умовою, яку перевізники мають виконати після підняття вартості. На кожному маршрутному таксі, на кожному виді транспорту, там, де буде встановлено, а буде, ми розраховуємо на всіх 100% GPS-трекери, буде позначка. Будь-який пасажир, хто хоче і кому цікаво підходить до маршрутного таксі, транспорту, бачить цю позначку. Значить, цей транспортний засіб має GPS-трекер. Служба автомобільних доріг отримала два позитивних висновки щодо проєктів траси Н-14 на ділянці від села Восіяцького до села Водяне-Лорине. Проєкти розробляли 5 років. Завершити тендерні процедури планують до початку серпня і одразу розпочати ремонт. Ці ділянки вперше в Україні будуватимуться з бетону. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг Андрій Максименко. І до інших подій. Дорожньо-транспортна пригода з 5 іноземцями та загиблі під колесами трамваю. Докладніше про події цих вихідних у Миколаєві – далі у сюжеті. У неділю 8 липня молодий чоловік кинувся під колеса трамваю. Інцидент трапився близько 3-ї години на проспекті Богоявленському в районі зупинки Південної. Внаслідок отриманих тілесних пошкоджень пішохід, 32-річний місцевий мешканець, загинув на місці події. В тому числі слідством розглядається версія про самогубство. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Призначено ряд відповідних експертиз, проводяться слідство. Того ж дня близько 7:20 ранку на автодорозі Т-1508 Калинівка-Снігурівка Березнегувате поблизу села Зайчівське Вітовського району 26-річний водій, керуючий автомобілем Ford Mondeo, в якому знаходилось 5 громадян іноземної держави, за попередніми даними не впорався із керуванням та виїхав за межі проїзної частини. Внаслідок автопригоди всі громадяни, які перебували у транспортному засобі з тілесними ушкодженнями, звернулись до медичного закладу. Всі ці громадяни віком від 20 до 27 років є студентами одного з українських вишів. За фактом дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Буде проводитися слідство, призначено ряд відповідних експертиз. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївської області встановлено 5-й рівень пожежної небезпеки. Це свідчить, що існує великий ризик пожеж.
особливо на відкритих територіях. Про це повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій миколаївські рятувальники. Закликають городян бути обережними та не провокувати пожежі у природних екосистемах. Нового студентського мера обирали під час ювілейного триденного фестивалю в Очакові «Студреспубліка». В інтерактивному заході взяли участь понад 150 вихованців миколаївських вишів. Традицію у такий спосіб обирати свого лідера започаткували 20 років тому. На студентську республіку з'їжджаються студенти з усієї області. Вони змагаються за звання студентського мера, грають у інтелектуальну гру та виконують інші фанові завдання. Для того, щоб зробити бали, для того, щоб зареєструвати свою партію, допомогти своєму кандидату. Тобто це гра імітація влади держави. У нас є свій закон, свої правила. Разом із організаційним комітетом учасників зареєструвалося 183. Всі вони під контролем спеціального міністерства, хоч і умовного, щоб не було фальсифікацій під час виборів студентського мера. Разом з тим не залишили без уваги і інформування учасників фестивалю, так би мовити, виборців. Моє міністерство, а особисто я, займалася пресою ці три дні. Я оголошувала найважливіші події, я розповідала людям якісь такі інтригуючі, цікаві новини, які могли б якось вплинути на хід подій. І мені було надзвичайно приємно бачити, що людям це цікаво. Разом із студентами у передвиборчих перегонах фігурували експерти. Це бізнесмени, політики, творчі особистості. Вони координували дії учасників фестивалю. У нас в перший день відбувся дуже відвертий діалог про роль бізнесу у розвитку України. Студенти не хотіли йти, тому що розмова затягнулася, міркуючи гострі питання. Ну, насправді, тут молоді люди, які реально занепокоєні тим, що відбувається, які працюють над собою, щоб бути ефективними в тому числі і в громадському житті, і в політиці. Дві партії, два кандидати. Електорат проголосував, студентський мер – один. Студентська Маргарита по результатах виборів набрала 36,57%. Чернівська Дар'я набрала по результатах голосування 63,43%. Найбільше запам'яталися різні провокації моїх суперників. Тобто суперники намагалися різноманітними способами запобігти тому, щоб я не пройшла до реєстрації, не зареєструвала свою кандидатуру як студентського мера, не зібрала там якісь кошти для реєстрації партії, але все ж таки ми справилися з цією задачею. Переможці регіональних конкурсів боротимуться за статус студентського президента в період з 24 по 27 серпня. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївської зразкової автошколи відбувся другий етап Кубку міст з автомодельного спорту. 50 учасників з 7 областей України змагалися на спеціальній вагійній трасі. Участь взяли і дорослі, і діти. Перший автомодельний спорт з'явився в Америці у 1937 році. Зараз ним захоплюються діти та дорослі з усього світу. Раз, два, один. Чотири з половиною минути. Любов до цього спорту 13-річному Андрію Чорнову передав батько. Він і навчив керувати автомоделлю. Хлопчик займається цим 7 років, кандидат у майстри спорту. У напівфіналі змагань посів 6-те місце. Моделі в мене B44.2. Вона мені подобається тим, що вона легка, в неї шарикові диференціали. І в мене вона з'явилася 2 роки назад десь. Мені подобається займатися цим спортом, тому що я розмовляю з людьми, розвиваю свою реакцію та навики рук і дізнаюся про автомобілі все більше і більше. Андрій знає, з чого складається модель та як її відремонтувати. Ось це мотор.
Ось це мотор, це вентилятори, це дроти, які йдуть від регулятора, який заряджається і дає електроенергію. Це вмикач-вимикач, кермо машинки, яке відповідає за повороти. Це приймач, який відповідає за прийом сигналу з апаратури. Тут акумулятори, тут амортизатори. Автомобільний спорт у Миколаїві почав розвиватися у 1960-х роках. В Миколаїві був один із самих. У Миколаєві був один з перших українських осередків. У нас чудові і тренери, і спортсмени. Вони кращі результати показували і на той час, ще давно, і на сьогодні. І ось таким чином потихеньку розширюється кількість спортсменів і поліпшується матеріальна база. Спочатку були такі ось майданчики на основі стадіонів, там де спочатку футбол грають, а потім ось випускали моделі. Тепер на сьогодні за допомогою автошколи у нас є свій майданчик, де ми можемо проводити змагання і тренуватися якісно. Радіокеровані баги мають різні класифікації. Моделі розділяються масштабом. Моделі різняться масштабом. Масштаб 10 класу – це, як правило, маленькі моделі. Ними керують на сьогодні юнаки, скажімо, до 18 років – діти. Потім моделі 8 масштабу – це трохи більше, з електродвигунами. У них фінальний заїзд – 10 хвилин, для того, щоб акумулятора вистачило на 10 хвилин. І моделі з двигуном внутрішнього згоряння. Вони мають паливний бак, заправку. У них фінальний заїзд – 45 хвилин. Їх можна дозаправляти, вони без зупинки рухаються. Відкритих багійних трас в Україні 6. Миколаївська – одна з них. Організатори заходу мають на меті популяризувати автомобільний спорт серед українців. Це технічний вид спорту. Тут дуже важлива моторика, тут дуже важливі любов, інтерес до самої техніки, необхідність обслужити цей вид техніки. Тому хлопці, які з молодих років в цьому виді спорту, дуже багато черпають для себе, для свого саморозвитку. І спорт унікальний. Він не такий масовий в нашій країні. 34-річний Олександр Гаврилов приїхав з Кропивницького. Захопився автомобільним спортом 5 років тому. На Новий рік дружина подарувала йому радіокерований хобійний багі, бо знала, що він мріє про автоперегони. Завжди мені було цікаво щось робити своїми руками. Завжди мене цікавили перегони. І знаєте, це як нереалізована можливість займатися перегонами. Це ті ж самі перегони, ті ж самі емоції, але це безпечно і це в маленькому масштабі. Це модель 8-го масштабу, багі для змагань без доріг по такому треку. Це модель професійна, це не хобійна, це не іграшка, як багато людей думають. Тому що навіть на коробках, коли ти купляєш модель, там великими літерами написано, що це не іграшка. І діти не можуть займатися моделями без серйозної допомоги дорослих. Модель 8-го масштабу, це називається «Мюген», вона дуже популярна у нас. За результатами найкращі учасники візьмуть участь у третьому етапі змагань, що відбудеться у Дніпропетровську 3 вересня. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю вдалого завершення дня.